Чи залишиться надалі під вартою Едем Бекіров? Сьогодні вирішуватиме окупаційний Київський райсуд Сімферополя. Запобіжний захід тяжкохворому політв'язню у вигляді арешту добігає кінця за 4 дні. Адвокати наполягають, стан їхнього підзахисного критичний, і так звані служителі Феміди мали б випустити його із Сімферопольського СІЗО хоча б під домашній арешт. Затриманий у грудні на адмінмежі з окупованим Кримом Едем Бекіров має цілий букет тяжких хвороб, зокрема цукровий діабет, через який він втратив ногу і отримав рану, яка ніяк не гоїться. Також рік тому чоловік переніс складну операцію на серці. Водночас у лікарні імені Семашка, куди політв'язня звозили на обстеження, цинічно вирішили, що стан його здоров'я цілком задовільний. Родина Едема Бекірова у справедливість окупаційної Феміди не вірить, але сподівається, що розголос довкола цієї справи допоможе вирвати бранця з-за ґрат. Привезли в больницу и дали заключение, это смертный приговор. У него перечень болезней, даже те диагнозы, которые у них есть в перечне, которые с ним содержат в СИЗО, они даже этого не подтвердили. Все, что произошло, это еще одно подтверждение, что нету ничего человеческого по отношению сегодня к людям, которые поддерживают свой народ. Росія не йде на жодну поступку, хоча все це те, що вона здійснила проти Едема Бекірова, це незаконно, несправедливо, але так себе поводить країна-агресор.